У потягу «Запоріжжя-Ужгород» з'явилися жіночі купе. Жителька Запоріжжя Ірина Волкова каже, регулярно подорожує цим маршрутом. Цього разу, купуючи квитки, скористалася новою послугою. Обрала місця саме в жіночому купе, які запрацювали з 15 листопада. Його вартість, говорить жінка, не відрізняється від звичайного. На щастя, я не потрапляла на якісь агресивних пасажирів, але в будь-якому випадку це лотерея завжди, які сусіди в тебе будуть. В жіночому купе перше. Я спеціально обрала, тому що він жіночий, оскільки війна змушує подорожувати саме самостійно. І для мене я себе безпечно набагато почуваю, коли їду в жіночому купе. Вперше їде у жіночому купе і 25-річна Катерина Кочергіна. Каже, прямує до Львова, а потім за кордон. Так як я музикант і працюю за кордоном, то я їду за кордон. Це безпека, і коли я подорожую, я завжди їду плацкартом, якщо сама. Але якщо з'явився жіночий вагон, то я вибрала жіночий вагон. Зі мною такого не ставалося, але я чула ситуації, які ставалися з жінками, і з кожною це може статися, і я думаю, що, звісно, я хочу вибрати жіночі купе. Провідниця вагону номер 5 Алая Пс розповідає, у цьому вагоні всі купе задіяні для перевезення жінок. Їхня комплектація стандартна. Придбати квитки в жіночі купе можуть і мами з дітьми різної статі, віком до 6 років. Це 40 місць вагон, купейний, суто жіночі купе. Всі розкуплені місця. Для жінок безпечніше, і ми будемо старатися теж робити все, щоб покращити поїздку пасажирів. Тільки жінки-провідники. Може приходити допомогти електрик, начальник поїзда і супровід, який нас охорона. Ми перший раз теж їдемо. Надіємося, що нашим жінкам сподобається. Якщо чоловік случайно вдруг щось там якась на касі помилка буде, значить ми його або переводимо, або відмовляємо. Ну, відмовляти ми не можемо. Людина заплатила квиток, купила за кошти. Ми повинні його довести, десь приділити по составу. Ну, тільки не в цей вагон, в інші вагони. І по цій же категорії, по якому він купив квиток. Пілотний проєкт з послугою «Жіноче купе» «Укрзалізниця» запустила кілька місяців тому, розповідає речниця пасажирського напрямку Анастасія Золотарьова. За її словами, спочатку курсувало 4 таких потяги маршрутами «Київ-Ужгород», «Дніпро-Трускавець», «Київ-Кривий Ріг», «Харків-Ясіня». Нині ж кількість поїздів збільшили до 8. «Укрзалізниця» вирішила запровадити цей пілотний проєкт, оскільки на це був запит суспільства. Наші пасажири, пасажирки неодноразово зверталися до нас з проханням хоча б поекспериментувати на цю тему. Ми розширюємо цей пілотний проєкт. У нас курсують жіночі купе у поїздах номер 1718 Харків-Ужгород, 2930 Київ-Ужгород, 34 Запоріжжя-Ужгород. З Одеси відправиться до Рахова поїзд номер 26236 Одеса-Рахів. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.